У свої 50 років рівнянин Олег лишиться без пальців. У чоловіка відморожені обидві руки. Він морально готується до операції. Хірурги винесли вердикт – ампутація. Праву руку вдалося спасти, а на лівій буде ампутація. Три пальця точно, а за один треба ще боротися. Олег отримав обмороження, коли повертався додому із святкування. Пав на коліна та піднятися вже не зміг. На вулиці тоді був страшенний холод і мороз. Прийшлося десь 700 метрів йти на пальцях і на колінах до траси. Вийшов на трасу, ну там нормальні хлопці якісь приїжджали, підібрали мене, кажуть, що де ти живеш, я показав, де я живу. Вони мене підняли, і я зміг дійти вже 300 метрів. Врятувати фаланги пальців Олега, які отримали надмірний холодовий шок, уже неможливо, кажуть медики. Тканини відмерли. Ну, по суті, відбувається муміфікація, скажімо. За цих 10-12 днів, тобто спочатку пальці синючні, там до чорного кольору, а потім внаслідок того, що немає нормального кровопостачання, ці дрібні судини, немає обміну речовин, починають відмирати потихеньку пальці. І чітко видно демаркацію, тобто лінію, там де здорові тканини і мертві. Зі схожими історіями сюди, до Рівненського опікового центру, з початку року звернулося кілька десятків людей. Де частина із пацієнтів лікується вдома. Троє з важкими формами відморожень у стаціонарі. Найчастіше такі травми схильні отримати люди із ослабленим імунітетом. Ті, хто проводить багато часу на морозі, і, звісно, особи без житла. Скільки зараз таких у Рівному офіційно невідомо. Лише на обліку зареєстровано 30 осіб. Не згинути на морозі тим, кому доля не посміхнулася. Традиційно допомагають рятувальники, приймають безхатченків у пунктах обігріву. Більше 2 тижнів функціонує 2 пункти обігріву на території міста. Дані пункти обігріву вже прийняли майже 200 громадян, які прийшли або обігрітися, або попити чогось гарячого. Пункти обігріву приймають людей, зокрема, як зранку, так і вночі. Добрий день. Добрий день. Кажуть, що це пункт обігріву. Можете тут нагріти людей? Звісно, можу тут нагріти людей. Це пункт обігріву, він призначений для того, щоб обігрівати людей. Також до нас приходять безхатченки, які можуть надавати першу медичну допомогу. Заварюють чай, закутують у ковдри, спеціальний одяг та відігрівають. За добу у центральний пункт обігріву звернулося до 20 осіб. Він розташований на Майдані Незалежності. Кому необхідно, надають і медичну допомогу. От жгут, якщо там надавати першу допомогу, вата, бінти, марлева пов'язка для того, що зараз грип у нас ходить, щоб менше рази було. То, що необхідно, є перелік, допустимо, кому щось треба, то приходять, беруть. Пункти обігріву працюватимуть у Рівному до тієї пори, поки триватимуть морози, кажуть надзвичайники. Тим паче, що за прогнозами синоптиків, найближчі дні у західному регіоні очікується пониження температури до 15 градусів. Із початку року на Рівненщині від переохолодження загинуло 4 людини.